На цей рік заплановано закупівля 6 нових дизель-поїздів на загальну суму 885 мільйонів гривень для Львівської залізниці. Я думаю, що в першу чергу, звичайно, буде перекриватися дільниця, дійсно, в даному напрямку це Львів-Ходорів, Ходорів-Тернопіль і Львів-Сокаліра-Воруська. До слідуючої зими вони вже будуть 100% у нас, і ми вже будемо візити пасажирів в новому морському складі.